Розпочинається черговий матч гарантовий футзалу Львівської області між командами АК «Леопард» і «Остіон». До вашої уваги склади команд. Команда «Остіон». Перший номер Назар Савич. Номер 13 – Ігор Худінов. Другий номер – Юрій Халага. Третій номер – Сергій Кольцов. Номер 24 – Микола Радько. 11 номер Олександр Крюко. Номер 19 Володимир Гриник. 6 номер Владислав Мазов. Номер 16 Андрій Кузик. Номер 14 Андрій Галичанівський. Номер 18 Максим Лук'янов. Номер 17 Остап Швед. Команда АКА «Леопард». 31-й номер – Володимир Чуліс. 20-й номер – Богдан Левкин. Номер 26 – Олег Ларнацький. 6-й номер – Юрій Ланько. Номер 12 – Сергій Кролов. Номер 23 – Юрій Вітрук. Номер 17 – Сергій Лужецький. Yeah!
Бастіон першої командної пол. Попередження отримав Назар Савич, номер 16. Thank you.
Thank you.
Дякую за перегляд!
Виконувач матчі 5, гол на користь команди «Бастіон». 5 забив гравець під номером 13 Ігор Будінов. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Рахунок номер 4, Дуніна Торецькому Бастіону. Є забороняється номер 6, Владислав Лазар. Є хвилин до закінчення матчу.